Вітаю вас напередодні виборів. Сьогодні говоритимемо про чесність, прозорість і демократичність майбутнього голосування, а також можливі спекуляції з боку кандидатів. Про все це і більше із нардепом від опозиційної платформи «За життя», правозахисником і юристом Юрієм Мірошниченко. Пане Юрію, вітаю вас в нашій студії на Закарпатті, зокрема. Доброго дня. І вам, і всім, хто нас бачить і чує. Вибори 2019 року вже, в принципі, встигли побити кілька рекордів. По-перше, за кількістю кандидатів, і, по-друге, за попередженнями щодо голосування, так, щодо можливих спекуляцій на цьому фоні. Як думаєте взагалі, чи можливо забезпечити свободу людської думки на цих виборах? Без свободи людської думки, без конкуренції, без чесності проведення виборів – не можна говорити про те, що ми оберемо гідну владу. Тому що кожен з кандидатів, кожна з команд, які будуть пропонувати свої послуги українському суспільству, повинні зосередитись на особистості кандидата, який в нього досвід, які в нього знання, вміння, навички, що він пропонує зробити для України, як він буде пропонувати дати гідну відповідь на виклики, які постали перед країною, яка в нього команда. І от, власне, довкола цього мала би точитися вся дискусія. На жаль, не всі серед тих кандидатів, які зареєструвалися, зорієнтовані на чесне змагання. І дехто за мету ставить поливання брудом, дискредитацію, підкуп виборців. Фактично йдеться про порушення, які можуть суттєво вплинути на встановлення волевиявлення громадян України. Цього допустити не можна. Саме тому і наш кандидат Юрій Бойко, і багато інших кандидатів говорять про дуже важливу річ – чесність виборів, забезпечення можливості кожному з громадян зробити усвідомлений, відповідальний вибір. І от якщо ми забезпечимо це, у України є майбутнє. Якщо ми спотворимо саму ідею виборів як демократичного процесу, це може спричинити до таких негативних наслідків, невизнання виборів і так далі. Навіть не хочеться говорити, що з цього може вийти. Ми вже кілька разів переживали такі серйозні, скажімо, проблеми, пов'язані з виборами і протистояннями суспільними, які у нас були. Суспільство радикалізовано, ступінь недовіри до влади дуже висока. І тому сьогодні всі, хто дотичний до виборів, я тут хочу звернутися до команд всіх кандидатів, будь ласка, більше говоріть про переваги своїх кандидатів, роз'яснюйте їхні програми, не намагайтеся поливати брудом інших, не намагайтеся маніпулювати, тим більше не намагайтеся скуповувати голоси, впливати, маніпулювати голосами виборців, тому що це все виявиться в цьому році, напевно, серед тих рекордів, про які ви говорили, кількість спостерігачів буде рекордною. І міжнародні спостерігачі, і спостерігачі від кандидатів, і спостерігачі від громадських організацій. Всі будуть слідкувати за тим, щоб не було ніяких порушень, які би суттєво вплинули на результати голосування. І ніхто не зможе приховати порушення. Якщо ми будемо сумлінні, то і влада буде обрана, президент буде приведений до присяги, буде працювати, і Україна буде розвиватися як демократична країна. Якщо ж будуть воювати всі проти всіх, то не виграє ніхто. Програми кандидатів наразі вони дуже між собою схожі, і можна навіть сказати популістичні. Як людині зорієнтуватися між цим всім і зрозуміти, за кого голосувати? Не методом пальцем в небо, а дійсно вивчити, що хоче зробити цей кандидат, і яка його мета? Ви знаєте, мені здається, тут треба застосувати такий простий принцип критичного мислення. Адже дійсно, дуже часто кандидати, які зареєстровані Центральною виборчою комісією, або через своїх технологів, або через штаби готують ті пункти програми, які користуються популярністю серед людей, і вони записані в ці документи. Але разом з тим, мені здається, люди повинні слухати самих кандидатів
І коли ведеться публічна дискусія, розуміти, а як вони бачать, скажімо так, повернення миру в Україні, в Україну. Тобто це одне з найактуальніших питань. Як вони бачать розвиток економіки, за рахунок чого? Як вони збираються піднімати соціальні стандарти, заробітні платні, пенсії і так далі? Не що, а як? І от в цьому контексті треба дивитися і на досвід кандидата, що він в житті зробив, які у нього є особисті досягнення, що він за людина, за своїми особистими якостями, яка в нього команда, і де він себе проявив. І от коли ми так критично будемо ставитись до кожного з кандидатів, порівняємо, а хто серед усіх, наприклад, найголовніше питання, напевно, без вирішення якого не можна говорити ні про економіку, ні про соціальну сферу, ні про будь-що інше. Це повернення миру в Україну. Бо війна, вона забирає, висмоктує всі життєві ресурси нашої країни. І от в цьому сенсі дивимось, хто з тих кандидатів і в який спосіб, і наскільки це реальний спосіб, може якнайшвидше зупинити війну. Питання енергетики, питання соціальних стандартів, так само, комунальні платежі. А хто серед тих кандидатів, які балотуються, говорять про зниження тарифів, має досвід і зможе це зробити? Теж порівнюємо, співставляємо, слухаємо, дивимось, хто представляє того чи іншого кандидата, в тому числі тут, в Закарпатті. І таким чином робимо усвідомлений і відповідальний вибір. Адже сьогодні дехто може пропонувати якісь кошти і буде сподіватися, що люди візьмуть гроші і проголосують за нього. Але чи можна сподіватися, що людина, яка за рахунок купівлі голосів намагатиметься отримати пост президента, буде працювати на людей? Напевно, це сумнівна теза. Продавши сьогодні свій голос, за які б там гроші ми це не зробили, ми позбавляємо себе можливості завтра отримувати справжні соціальні доходи від підтримки держави, зарплати, робочі місця і так далі. На жаль, сьогодні мільйони людей вимушені покинути Україну, не маючи робочих місць в Україні. І от тут теж важливе питання, як кожен з кандидатів бачить розвиток української економіки, створення робочих місць саме тут. Бо за рахунок створених робочих місць буде наповнюватися пенсійний фонд, будуть підніматися соціальні стандарти. Я не можу в рамках цієї програми агітувати, оскільки я тут перед вами виступаю як народний депутат і намагаюся дійсно людям допомогти розібратися, але разом з тим я закликаю до одного. Ви можете голосувати за того, хто вам більше сподобається. Але я дуже вас прошу розуміти, що від вашого вибору, від того, наскільки ви критично будете ставитись до визначення саме свого кандидата, залежить доля не лише вас, але й ваших батьків і ваших дітей. І це єдиний шанс, який має Україна раз на 5 років, голосуючи за президента, а потім за парламент, а потім за органи місцевого самоврядування, визначати, наскільки наша влада буде ефективною, наскільки людина, що буде обіймати найвищий пост в країні, буде дбати про українців. І от в цьому сенсі, мені здається, ми є однодумцями. Які би не були команди і які би не були кандидати, я впевнений, що кожен з них зобов'язаний дбати не про свою кар'єру, а дбати про долю української держави. Власне, від вас прозвучало питання, не що, а як це зробити, так? Дуже важливо, от якраз не що, бо всі навчилися гарно, правильно говорити, тим більше, що соцопитування показують, які проблеми хвилюють найбільше людей. А от як ця людина пропонує зробити, ну, скажімо, створення робочих місць або підвищення соціальних стандартів, а найголовніше, якнайшвидше зупинити війну. От тут якраз і проявиться, наскільки це реальний кандидат на пост президента, який в нього досвід, яка в нього команда, як він оцінює
свої можливості, як він ставиться до інших кандидатів, як він буде об'єднувати українців, не чинити розбрат, протиставляючи одних проти інших, церкву проти церкви, людей, які говорять російською чи українською мовою, чи русинською мовою. Дуже важливе питання, ми обговорили якраз, коли зустрічалися з колегами тут, говорили про питання русинської громади, яка теж багато років намагається свого визнання в Україні, належної підтримки з боку держави, і, на жаль, не завжди є почутою. Ну і так далі. Тобто питання, як при визначенні, за кого голосувати, є вирішальним. Візьмемо, до прикладу, звичайну обіцянку, так, підвищити пенсії. Яким чином можна підвищити пенсії? Створення робочих місць. Розвиток внутрішнього виробництва. Іншого шляху немає. Бо якщо подивитися, звідки беруться пенсії, звідки беруться підтримка малозабезпечених родин, звідки беруться ті самі субсидії, з відрахувань від зарплати того, хто працює на підприємстві України. Звідки беруться кошти в бюджет від експорту, коли ми виробляємо продукцію і продаємо його на внутрішньому і зовнішньому ринку. Без створення робочих місць, без захисту національного виробника, без підтримки підприємців різного рівня, починаючи від самозайнятого маленького бізнесу, середнього і великого, не буде ніяких зростань економіки і зростань всіх соціальних стандартів. Саме тому я вважаю, і, власне, тут передаю не лише свою думку, а думку всієї команди Бойка, яка полягає в тому, що створення умов для розвитку бізнесу всередині, залучення інвестицій, підтримку і гарантування права власності, захист інтересів тих громад, в першу чергу на місцях, які розвивають робочі місця, підтримують виробників. От, власне, за рахунок того і буде в подальшому вирішуватися всі інші, в тому числі соціальні питання. Добре, питання, от, до прикладу, робочої міграції, яке, в принципі, актуальне для Закарпаття. Таким же чином можна вирішити? Просто створення робочих місць? Ну, дивіться, будь-яка родина. От ми зараз можемо говорити відверто з людьми, які, напевно, в кожній родині когось мають, хто поїхав працювати за межі, як мінімум, області, а, в принципі, в переважна більшість за межі країни. Ну, хіба хтось хоче залишити свою родину, своїх дітей, свою дружину або чоловіка? Звичайно, ні. Якби людина заробляла у себе вдома ті гроші, на які би вона могла спокійно жити, виховувати дітей, навчати їх, допомагати батькам, хіба би хтось кудись їхав? Звичайно, ні. Саме тому створення тут робочих місць, а Закарпаття має унікальне географічне становище, унікальні ресурси, трудові ресурси, в тому числі, розміщення тут виробництв, які би могли потім поширювати свою продукцію і на Європу, і на Україну, і на інші країни, то, звичайно, це би вирішило проблему не тільки наповнення бюджету і пенсій, і соціальних стандартів, а повернуло би і в родини багато-багато людей, які сьогодні вимушені їхати за кордон на заробітки, а діти залишаються самі. Старші вже батьки батьків фактично їх тут доглядають і школи. Ну, ясно, що, звичайно, це не те, як би ми хотіли, щоб наші родини жили. Ну, ми ж всі прекрасно розуміємо, що виграти вибори доволі непросто. І кожні вибори відбувається така річ, як, припустимо, скупка голосів чи оці от найняті радикали. От щодо скупки голосів, наприклад, бабуся, яка не може купити собі достатньо продуктів, вона просто не може відмовитись від цих 500-1000 гривень. Та хоч 5000 гривень, хай бере, ніхто не заперечує. І ніхто але не може... скільки їх таких? Але це не означає, що вона має голосувати за того, хто їй дав ці гроші. Оце дуже важливо. Я хочу звернути увагу всіх наших телеглядачів. Будь ласка, ну, я не знаю, чи нас будуть чути аудіозапис, там, радіо і так далі, але телеглядачі, я впевнений, нас чують. Так от, не думайте, що взявши певні гроші, ви зобов'язані голосувати за того чи іншого кандидата. По-перше, він не має права роздавати ці гроші за ваші голоси.
якщо він, порушуючи закон про вибори в частині агітації, роздає кошти, то ви не порушуйте закон. Не голосуйте так, як вас хочуть зобов'язати, давши вам кошти. Кошти можна брати, але разом з тим голосуйте так, як ви вважаєте буде правильно і для країни в цілому, і для вашої сім'ї. Я наголошую, життя і батьків, і дітей буде залежати найближчі 5 років від тієї людини, яка обійме пост президента. І якщо ви вважаєте, що той чи інший кандидат має найкращий досвід, має найкращу команду, має найглибше усвідомлення проблем, і ви йому довіряєте найбільше, от за того і голосуйте. А хто буде роздавати гроші, це на його сумлінні, і це буде теж, я думаю, фіксуватися спостерігачами, і будуть відповідні до нього застосовані санкції, тому що це дійсно протизаконна діяльність. Разом з тим, президентом має стати людина, яка найліпша, найкраща, а не та, яка скупає голоси. Яким чином можна просто викоренити повністю систему підкупки голосів? Силами правоохоронних органів чи, можливо, силами реформ, які дозволять людям мати достойні пенсії, заробітні плати? Очевидно, що це приниження. Насправді, сам факт того, що люди вимушені брати ці кошти, це приниження людей. Тому що настільки низькі пенсії, настільки високі тарифи, настільки у людей низький рівень життя, що вони вимушені брати ті кошти, які можуть роздавати. Я не стверджую, що це буде до кінця, але будь-які факти, які є, я тут уже закликаю спостерігачів, активних учасників виборчих процесів, фіксувати ці порушення, доносити, в тому числі і наша команда буде фіксувати, ми будемо відповідним чином провадити проєкт Юрій Бойко за чесні вибори, з тим, щоб унеможливити масову скупку голосів і унеможливити таке явище, як скупка. Але я ще раз наголошую, якщо б у людини була така пенсія, що їй не потрібно було б ці кошти брати, то, напевно, цього явища б і не було. Якщо б у людини була така зарплата, що для неї не потрібно було б брати ці кошти, то, звичайно, це явище б взагалі не існувало. Але, з одного боку, нам треба підвищувати рівень життя, як ми вже говорили, але з іншого боку треба карати тих, хто це робить. І позиція правоохоронних органів, зокрема Національної поліції, є надзвичайно важливою зараз. Я працюю в Комітеті законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності в Верховній Раді, і ми заслуховували доповідь міністра внутрішніх справ з цього приводу, і він нас запевняв, що жодне з порушень закону про вибори президента України, яке буде зафіксовано, не залишиться поза їхньою увагою. Наскільки ці слова будуть відповідати діям, ми побачимо. Але те, що вже сьогодні і спостерігачі, міжнародні організації і українські такі знані, такі як мережа «Опора», як комітет виборців та і штаби кандидатів вже фіксують порушення. Поки що вони ще не мають суттєвого впливу, тому що ми тільки починаємо активну фазу агітації. Але разом з тим такі явища існують. Десь вони навмисні, десь вони суттєві, десь вони не суттєві. Але разом з тим нам треба негайно реагувати, в першу чергу правоохоронцям, щоб ці явища порушень не набули масового характеру, який би суттєво вплинув на результати волевиявлення громадян. Чесні вибори – це запорука того, що ніхто не поставить під сумнів обраного президента. А коли буде обраний чесно президент, у нього виникає можливість провадити певні зміни, формувати певну команду. Це дає йому так звану легітимність, тобто довіру з боку і українського суспільства, і міжнародної спільноти до тих дій і змін, які він буде провадити в економіці, в соціальній сфері, коли він буде вести переговори про зупинці війни і так далі. Це дуже і дуже важлива річ, яка є характеристикою влади – легітимність, можливість керувати країною
можливість і наявність довіри з боку громадян на ті чи інші дії, пов'язані з владою. Якщо ми забезпечимо чесні вибори, у людини, яка буде обрана, буде найвищий ступінь легітимності. Якщо вибори будуть поставлені під сумнів, то легітимність буде нижча, аж до того, що ці вибори можуть не визнати як всередині України, так і міжнародною спільнотою. А тоді для України будуть дуже негативні наслідки, адже з нею ніхто не буде мати справу. Ні громадяни з владою, ні міжнародні наші партнери, які будуть казати, ну, шановні, ваша влада обрана з порушеннями, вона не є легітимною. Питання до вас як до юриста. От за подібні спекуляції на виборах, на голосуванні, за подібну дестабілізацію передбачена якась адміністративна чи якась кримінальна відповідальність? І дисциплінарна, і адміністративна, і кримінальна. В залежності від того, які саме порушення, наскільки вони мають суттєвий вплив, наскільки вони пов'язані, як в будь-якому правопорушенні є суб'єктивна і об'єктивна сторона, наскільки людина свідомо, навмисно робила це порушення, якраз і буде залежати міра відповідальності. Мало того, от в Верховній Раді зараз зареєстрований законопроект щодо посилення відповідальності за порушення під час проведення виборів. Не знаю, чи встигнемо ми його ухвалити до дня голосування, але сам факт того, що нам треба докладати з одного боку правових зусиль, щоб унеможливити порушення, з іншого боку через спостереження і профілактику, тобто недопущення, виявили поодиноке порушення, негайно відреагували з одного боку правоохоронці, з іншого боку суспільство, спостерігачі, Центральна виборча комісія, як головний організатор виборчого процесу. Все, воно не почало поширюватись, це порушення. Якщо безкарність спонукає до збільшення кількості порушень, то невідворотна відповідальність, вона унеможливлює будь-які негативні явища, пов'язані з виборчим процесом. Тому в цьому сенсі, я думаю, ми повинні об'єднувати зусилля. І з одного боку, всі ми конкуренти, команди кандидатів, але разом з тим у нас є, ми є однодумці в тому, що країні треба допомагати, і вибори – це не війна, це намагання через змагальний процес обрати найкращого на пост президента. І з іншого боку, ми зацікавлені всі, щоб вибори були чесними. Тоді жоден голос, який відданий за того чи іншого кандидата, не буде ніким вкрадений, а волевиявлення громадян не буде спотвореним. Можуть бути використані певні технології, пов'язані з маніпуляцією. Але саме тому і виборчі комісії формуються з представників різних кандидатів, де кожен з кандидатів через свого представника контролює, щоб не було зроблено те, про що ви говорите, щоб ніхто не переробив ті бюлетені, щоб порахували правильно. Бо можна ж, умовно кажучи, бюлетень за одного кандидата покласти і порахувати за іншого кандидата. Всі ці порушення теоретично можливі. Так само, як і ніхто не може заборонити громадянину взяти свою особисту ручку, коли він йде голосувати. Ну, візьміть з собою свої ручки. Я думаю, що те ніхто вам не заборонить ставити там хрестик чи пташечку своєю ручкою. Але разом з тим покладаю в першу чергу відповідальність за те, що буде відбуватися під час підрахунку голосів, на членів комісій, і вони теж несуть відповідальність, в тому числі аж до кримінальної, і на спостерігачів. Момент підрахунку – там обмежене спостереження, але контроль все одно існує через представників різних кандидатів на дільниці або на округ. Ну, в окружну комісію вже везуть самі протоколи, а от на дільницях будуть рахувати бюлетені, і там буде критично важливо та проблема, про яку ви говорите, як стоїть позначка в бюлетені. Контролювати треба. Для того і існує контроль, для того і існують спостерігачі, для того і існує склад комісії дільничної окружної, щоб не було
спотворена, щоб був перехресний так званий контроль. Якщо один хоча б член комісії помітить, що решта роблять якісь фальсифікації, то він може вийти і заявити про це публічно. Ці бюлетені можуть перерахувати, може бути призначено слідство, може бути розслідувано. І навіть якщо там були перероблені бюлетені, їх можуть перерахувати, встановити. І якщо це було навмисно зроблено, це кримінальний злочин, за який будуть притягнуто тих виконавців і організаторів, які робили такі... порушення. Стільки нюансів і стільки можливостей для спекуляції, і все через те, що в нас от діє система, прийшов, узяв паперовий листочок і проголосував. Не краще було зробити це все автоматизованим? 2019 рік. Є переваги і недоліки електронних форм голосування. Ми дебатуємо, в тому числі, я був один з авторів закону нового, активно беремо участь зараз в робочій групі по підготовці нового виборчого кодексу. Так от, є аргументи за те, щоб ставити електронні такі машини, які будуть обробляти. По-перше, це миттєвий фактично результат. От, але разом з тим, враховуючи проблему втручання в електронні засоби, в тому числі в машини, це поки що на етапі розробки. Розробка йде, аналізуються переваги, недоліки. Принаймні ці вибори пройдуть в той традиційний спосіб, який передбачає голосування паперовими бюлетенями. Бюлетені будуть дійсно великі, 44 кандидати, якщо ніхто не зніметься за цей час. Це буде непросто, але, як показує досвід, громадяни, які прийдуть на виборчі дільниці, хоча це може зайняти трошки більше часу, але переважно розбираються, за кого вони будуть голосувати. Вони вже визначаються, напевно, до того, як прийшли. І незручності матимуть місце. Але на сьогоднішній день ця система не має альтернативи більш кращої. Ви як людина, яка приїхала на Закарпаття, так, яка не живе тут, які проблеми кидаються в очі? На які проблеми потрібно звертати увагу в першу чергу політикам, людям, які агітують за себе? Найбільше, напевно, те, що може відчути кожна людина, це дороги. І я тут скажу, що Закарпаття не є винятком. В цілому в Україні дороги – це є проблема, особливо зараз, коли сходить сніг, а разом з снігом і асфальт. Звичайно, це є. Але мене більше цікавлять проблеми, пов'язані з відчуттям людей. З тим, як вони почуваються в своїй країні. От я вже кілька разів навіть протягом цього ефіру наголошую на тому, про що мені говорили на зустрічі мої колеги. Це проблеми подвійного громадянства, це проблеми трудової міграції, як люди вимушені їхати за кордон заробляти. І тут дуже важливо повертати робочі місця в Україну і в Закарпаття, зокрема. Дуже хороша логістика, розташування Закарпаття з точки зору розміщення виробництва, яке би потім мало експорт на Європу, це унікальний район, унікальний. Створивши хороші умови, тут може бути розміщено дуже багато виробництв, зорієнтованих на експорт на Європу. І чомусь немає такої системної роботи з боку влади в цьому напрямку. Це дозволить повернути людей в Україну, українців, які за кордоном працюють, і це дасть можливість наповнювати бюджет. Проблема, такі емоційні проблеми, як церква, наприклад. Такі емоційні проблеми, як проблема русинської громади, угорської громади. Оці речі, які не можуть не торкатися, коли ми говоримо про Закарпаття, про щоденне життя, про школи, про мову угорську, українську в школах і так далі. Все це мають бути
скажімо так, теми не тільки для Закарпаття. Вони мають бути темами в Києві, мають бути темами в українському парламенті, в українському кабінеті міністрів. Про це ми говоримо, про це говорить і наш кандидат. Я думаю, що інші кандидати теж будуть якимось чином реагувати на ці виклики. А закарпатці мають визначатися, хто буде більш переконливий, чия команда більш професійна, кому вони будуть більше довіряти. Що ж, пане Юрію, дякую вам за вичерпні відповіді на складні, шкода, так швидко. На складні питання. Так. Завершилася наша розмова. Але я хочу сказати, що я заангажований Закарпаттям. От я приїхав сюди як представник Києва, я вже про це говорив, до речі, а їду як представник Закарпаття в Київ. Тому що в мене цілий перелік тих дуже цікавих питань і вже відчуваю себе таким, ну якщо не послом Закарпаття, то представником тієї сили, яка вбачає в Закарпатті колосальний потенціал для України, яка є перлиною України і яка вимагає особливої уваги. Дякую вам. Дякую вам. Ставте питання, голосуйте чесно і формуйте владу шляхом демократії. Дякую, що дивитесь нас.